Загинув на Луганщині. В обласному центрі попрощались із 43-річним військовослужбовцем. Сезон опалення. У Хмельницькому почали подавати тепло в багатоповерхівки. Чи всюди теплі батареї та як працюватимуть котельні у разі зникнення електроенергії? 60 музикантів та 63 артисти у Хмельницькій обласній філармонії покажуть «Маленького принца» на новий лад. У Хмельницькому попрощались із 43-річним військовослужбовцем Збройних сил України Тарасом Носовим. Чоловік загинув 14 жовтня на Луганському напрямку. У цивільному житті Тарас працював будівельником. Родом чоловік з села Бурсуки колишнього Новоушицького району, розповів Суспільному його приятель Валентин Олійник. За словами колеги Тараса Носова Олександра Гладунько, військовий загинув під час виконання бойового завдання поблизу Новоєгорівки на Луганщині. У загиблого воїна залишилися дружина і 14-річний син. Поховали Тараса Носова на Алеї Слави у Хмельницькому. У Нетішині представили начальника новоутвореної міської військової адміністрації. Ним став начальник відділення СБУ в Хмельницькій області Григорій Олендра. Його своїм розпорядженням призначив президент України Володимир Зеленський. Вказане рішення пов'язано з тим, що на території знаходиться Хмельницька атомна електростанція, тобто об'єкт критичної інфраструктури. І в даний час потрібно посилювати забезпечити його охорону і оборону. Це можливо здійснити тільки разом з громадою, з залученням всіх військових сил і засобів оборони. В даний час проводимо знайомство із самим містом, із колективом Нетішинської міської ради, узгоджуємо питання взаємної взаємодії для забезпечення в першу чергу оборони міста. У Нетішинській міській раді кажуть, наразі тривають процеси укомплектування штату нової установи та узгоджувальні питання щодо розподілу повноважень між військовим та цивільним керівництвом. Про передачу всієї повноти влади лише до міської військової адміністрації не йдеться. Нагадаю, 13 жовтня президент України Володимир Зеленський своїм указом утворив на Хмельниччині Нетішинську міську військову адміністрацію. Місцева жителька Валентина Голубкова розповідає, коли з'явилося тепло в квартирі. З вчорашнього вечора. А ви на якому поверсі? На першому. Ну, ще холодно в хаті, ну, в квартирі, верніше. Ну, добре, хоч затопили. У сусідки Валентини Голубкової з іншого під'їзду Тетяни батареї сьогодні в обід холодні. Жінка каже, в інших під'їздах цієї п'ятиповерхівки тепло в квартирах є. А в нас у цей під'їзд не працює. Ну це в нас не тепер. Це так кожен рік в нас така. В тому році дві неділі не було. Пов'язано з тим, що в нас завоздушка. Воздух не спускається, воздух. Вони в підвалі все спускали, а тепер то й бабушки на п'ятому. Почали подавати опалення в багатоповерхівки Хмельницького від учора. Для цього запустили всі 72 котельні міста, розповідає директор міського комунального підприємства «Хмельницьк Теплокомуненерго» Володимир Скалій. Треба декілька днів, щоб це все налагодити, запустити, але відсотків на 80, думаю, що навіть і більше, вчора ми могли їх подати туди тепло. А тепер треба його просто доналадити, випустити повітря, щоб все воно запрацювало. Начальник району теплових мереж Руслан Мороз показує одну з котелень, яка, зокрема, забезпечує теплом лікарню та садочок. Котли тут газові. На той випадок, якщо його не буде, додатково встановили два твердопаливні. Працюватимуть вони на дерев'яних трісках. Засипаюся практично повний, і машини сюди підвозять. Цей шнек бере, цей центральний шнек, подає на роздачу, і там кожен штек, то, що я говорив, на кожен котел набирає собі. Може забезпечити лише тільки критично таку лікарні, пологові будинки. В таких котельнях, де вони опалюють такі об'єкти соціальної інфраструктури, скажімо, от лікарні, там на випадок, коли відсутні електроенергія, відсутні газопостачання, там теж встановлені твердопаливні котли. Володимир Скалій каже, як працюватимуть котельні під час можливих відключень електроенергії. У нас є своя генераційні установки, які виробляють електричну енергію. У нас таких 14 штук на самих потужних котельнях, на 10 котельнях встановлені. От ще зараз на 11 котельні встановили. Де немає генераційних установок, у нас встановлені генератори дізельні, бензинові. На цій котельні, каже Руслан Мороз, минулоріч встановили також дизельний генератор. Його вмикатимуть, коли не буде електроенергії, щоб обладнання працювало. Під час такого перезапуску в квартирах призупиняється подача тепла. Там батареї можуть бути на цей період, ну це ну півгодини, ну година. Вмикає світло, переключаємося, запускаємо генератор,
оператор обтяжує процес перезапуску робить. Підживлювання насоси, мережений насос виставляє параметри і запускає роботу котельні. Доповідає на аварійну службу нашу, що робота котельня запущена. І працюємо до того часу, поки не з'являється світло. Світло з'явилося, той самий процес у зворотньому порядку. Володимир Скалій каже, якщо на вулиці буде висока температура повітря, опалення на такий період зупинятимуть. Вікторія Мельник, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький. Спеціалізовані реабілітаційні відділення для військовослужбовців та цивільного населення запрацюють в 15 лікарнях Хмельниччини. Про це Суспільному на брифінгу розповіла заступниця директора обласного департаменту охорони здоров'я Тетяна Косовська. Це Хмельницька міська лікарня, Хмельницька міська дитяча лікарня, Кам'янець-Подільська міська лікарня, Шепетівська, Славутська, Волочиська, Городоцька, Старокостянтинівська і Дунаєвецька багатопрофільні лікарні. А також 6 надкластерних лікарень, з яких 3 можуть працювати за програмою реабілітації. Це Хмельницька обласна лікарня, Хмельницька обласна дитяча лікарня і Хмельницький обласний заклад з надання психіатричної допомоги. За її словами, безкоштовна реабілітація в медзакладах передбачатиме перш за все немедикаментозне лікування та фізичну активність. Для цього Міністерство охорони здоров'я розширило список спеціалістів, які будуть працювати в потребах реабілітації. Це лікарі, фізіотерапевт, фізично-реабілітаційної медицини, фізичний терапевт, ерготерапевт, клінічний психолог, медичний психолог, терапевт мови і мовлення. Перший аукціон з продажу Хмельницького протезно-ортопедичного підприємства з початковою вартістю 49 мільйонів гривень був запланований на 18 жовтня і сьогодні не відбувся. На торги не з'явився жоден покупець, розповідає заступниця начальника регіонального відділення, начальниця управління забезпечення реалізації повноважень Хмельницької області Фонду державного майна України Наталія Андрушко. За її словами, наступний аукціон може відбутися за 20 днів. І зараз ми готуємо аукціон зі зниженням початкової ціни на 50%, як передбачено законодавством. Це буде 27 мільйонів. За її словами, аукціонів може бути 3. Четвертий – аукціон покрокового зниження вартості об'єкту. Тобто на від початкової ціни йде на зниження, і хтось вдруг захотів за якісь, от як у нас було по Гонополю, 52 тисячі. Але я не думаю, що саме це підприємство ми по такому аукціону воно піде. Нормальне працююче підприємство, ну і за копійки ми продавати не будемо ніколи. Нагадаю, Хмельницький міський голова звернувся до Фонду держмайна з проханням призупинити торги та безоплатно передати підприємство в комунальну власність громади. Наталія Андрушко каже. Так, да, це можливо, передбачена процедура, є закон, який називається про передачу державного та комунального майна, є порядок передачі такого майна, і цю процедуру треба витримати. Із її слів, підставою може бути рішення сесії міської ради, а поки законних підстав зупиняти торги немає. Колишні поштові автомобілі з Німеччини підходять для їх переобладнання під спецавтівки для фронту, розповідає голова громадської організації «Валіза добра» Геннадій Годний. Каже, зараз переробляють 2 таких авто. З одного роблять лазню на колесах. Переобладнання банно-прального комплексу. Ми зараз коливаємося в межах 200 тисяч гривень. Долучатися, бо потреби в таких автомобілях існують і надалі. Чим більше хлопці їх бачать, тим більше й отримуємо замовлень. Баки банно-прального комплексу вміщують 800 літрів води. Тут розташовані 4 пральні машини, умивальник та 4 душові кабінки. Волонтер благодійного фонду «Авангард» Валерій Куліковський каже, лазня на колесах готова на 95%. Конкретно зараз встановлюю ось таку пірамідку для зброї. Автоматик зверху вішак, куди він поїв, повісив свій верхній одяг, роздягнувся, пішов, відкрив шафку одну, другу, взяв тут печеньки, чай. Тут термопод стоїть гарячий, попив. Система нагріву гарячої води, домішувач холодної води, умивальничок. От уже сантехніку протягнули всю. Євген Цич працює у Хмельницькому експертно-криміналістичному центрі. Каже, у вільний час разом з колегами переробляють автівки для фронту. Зараз працюють над автомайстернею. Ця машина, що позаду мене, це буде шиномонтажна евакуаційний транспортний засіб. Він розрахований для того, для швидкої евакуації транспортних засобів, які є пошкоджені на лінії фронту. Наразі ми обшиваємо автомобіль ОСБ для того, щоб утеплитися. Це має бути автомайстерня.
Щоразу після роботи кілька годин як волонтер працює над облаштуванням автівок і Тарас Лайбенко. Набивати планки, встановлювати вже меблі, монтувати апаратуру. Автівку купили в Німеччині за 5 тисяч євро, каже Євген Сич. Наші хлопці з відділу долучаються це в неробочий період часу, а також під час відпустки, щоденно, також і у вихідні дні. Гроші, звісно, збираються звідусіх. Благодійники внесли гроші. Це ще коштує 5,5-6 тисяч доларів, щоб доробити її до кінця. Тобто в середньому машина коштує десь повністю від А до Я 11-11,5 тисяч доларів. Геннадій Годний каже, спочатку повномасштабного вторгнення волонтери «Авангарду» відправили на фронт 20 переобладнаних автомобілів. Михайло Жило, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький. У Хмельницькій обласній філармонії передпрем'єрна репетиція музично-хореографічної вистави «У пошуках маленького принца». Роль її головного героя, військового льотчика Тоні, виконує Тарас Бережний. Персонаж прилетів на іншу планету відшукати маленького принца. Це таке завдання від моєї племінниці. От, і я в пошуках маленького принца, але по етапу історії знаходжу і поганих персонажів, і хороших, і закохуюсь в троянду. Історія «У пошуках маленького принца» – нова, відмінна від оригінальної повісті Антуана де Сент-Екзюпері «Маленький принц», говорить режисерка-постановниця Юлія Алексєєва. Ми хотіли, щоб діти побачили казку, яку вони хочуть бачити, де добро, звісно, перемагає зло, а дорослі трішечки поміркувати, побачити якісь символізми, які наштовхують на сьогодення, які підказують те, що і вселяють віру в те, що все ж таки ми переможемо. 60 музикантів оркестру і 63 артисти на сцені задіяні в постановці вистави, розповіла Юлія Алексєєва. Головну жіночу роль Роуз, коханої льотчика Тоні, виконує Людмила Риголь. Її артистка називає уособленням України. Тут показуються теперішні часи, наскільки важко Україні, наскільки її роздирають, розділяються, але вона все одно бореться, не відступається. Тоні, він звільняє Україну. І в кінці можна побачити прекрасну перемогу, зло помирає. Ідея створення музики за твором Сент-Екзюпері «Маленький принц» виникла ще 2 роки тому, але лише наприкінці 2022 року мрія здійснилась. І за 1,5 місяці з'явилась музика до музично-хореографічної вистави. Так, за музичну складову вистави розповідає композитор Станіслав Ярецький. Над хореографією працював балетмейстер-постановник Микола Заволодько. Це контемпорарі, модерн, джазова хореографія, класичні витоки. І по факту ми таке отримали авангардну таку от композицію. Вона різностильова, але вона прекрасна в тому, що вона авторська. Виставу «У пошуках маленького принца» виконанні Академічного симфонічного оркестру обласної філармонії, балету, хору та балетної студії Академічного ансамблю пісні і танцю «Козаки Поділля» покажуть в обласній філармонії 19 жовтня о 18-й годині. Реалізується вона зі слів режисерки-постановниці за підтримки Українського культурного фонду. Ярослава Антошевська, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький.